На Миколаївщині близько половини шкіл готові до відновлення офлайн-навчання. Такою новиною поділилася директорка обласного департаменту освіти і науки Алла Веліховська. За її словами, там вже облаштовані укриття та побудовані харчоблоки. Тож, чи повернуться учні за парти восени, розкажемо далі. На Миколаївщині 71 освітній заклад працює в очному режимі, ще 124 – змішано. Такими даними поділилась директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська. За її словами, наразі головний напрямок роботи освітян – відновлення навчання в очному форматі на території всієї області. Для того, щоб були запущені ці заклади, сьогодні проводиться відповідна робота, а саме це готуються укриття, запускаються харчоблоки, відповідні приймаються рішення педагогічними радами кожного закладу, а також на сьогодні проходить опитування батьків, саме для того, щоб вони визначились, будуть вони повертатися, це стосується тих, хто виїхав за кордон в Україну, саме в Миколаївську область, для того, щоб можна було піти очно в заклади освіти, продовжуватимуть вони навчатися дистанційно, для того, щоб можна було сформувати цю мережу. На сьогодні проводиться така робота. Водночас наразі близько половини шкіл нашого регіону готові відновити офлайн-навчання. Там вже облаштовані укриття та побудовані харчоблоки. Робота над іншими освітніми закладами ще триває. Укриття у нас на сьогодні робляться з різних джерел фінансування. Це можуть бути гроші громади, які виділяють депутати, це можуть бути спонсорські гроші, які також виділяються, це може бути субвенція. Для субвенції є відповідний порядок, він розміщається на сайті, кожна громада з ним знайомитися. І для того, щоб можна було використовувати гроші державні, необхідно, щоб виконувалися ряд умов. Одна із умов, що в закладі, в Вайкомі, це програма, в якій реєструються всі діти, повинно бути не менше 400 осіб. Тільки в такому разі можна використовувати державну субвенцію для побудови укриттів. Тож, у випадку відновлення очного навчання ми до цього будемо готові, каже Алла Веліховська. Однак, чи повернуться діти за парти 1 вересня, залежить лише від безпекової ситуації та рішення влади. Буде переукомплектація саме по учням, для того, щоб ті заклади, де є укриття, всі діти, які в цьому закладі зареєстровані, вони всі відвідували школу офлайн і були повні класи. Вчителі працювали з повним навантаженням, повністю навантажено було на харчоблок. Тобто школа працює як звичайний навчальний заклад, позмінна, якщо відповідне буде укриття, його вміскість. І будуть школи, які будуть працювати дистанційно. Тож ті школи, які не готові до відновлення очного освітнього процесу, продовжуватимуть працювати онлайн. Остаточне рішення щодо формату навчання для своєї дитини прийматимуть виключно батьки. Тобто, якщо, наприклад, ви перебуваєте, ваша дитина в одній школі, школа переходить на режим офлайн, тобто діти починають ходити в школу, а ви, як батьки, вирішуєте, що ні, моя дитина буде працювати дистанційно, я не пускаю, я не дозволяю, значить, ви будете переведені в інший навчальний заклад, який буде працювати, це тимчасова міра, і вона буде йти на рівні держави, ви будете переведені для того, щоб всі діти, які там перебувають, вчилися дистанційно. Крім того, серед дітей, які від початку війни виїхали за кордон, близько 47% вже повернулися. Втім, ще майже 15 тисяч і досі перебувають за межами України. На них також чекають деякі зміни в освіті. Наступного року Європа прийняла рішення про те, що діти, які перебувають за кордоном, вони повинні будуть відвідувати офлайн ті заклади, які перебувають на їх території. Точно так же приймає рішення Польща, Німеччина і все інше. Тобто, якщо раніше діти там перебували і могли спокійно навчатися дистанційно в Україні, то сьогодні дитина зобов'язана буде відвідувати навчальний заклад, а за бажанням потім вона може займатися дистанційно в Україні. Для цього була розроблена спеціальна модель навчання, згідно з якою діти, які перебувають за кордоном, дистанційно вивчатимуть історію України, мову та інші предмети. Це дасть можливість учням отримати свідоцтво про закінчення навчання українського зразка. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».